Жителі одного з мікрорайонів у Кропивницького від початку літа без води. Проблема з водопостачанням для них не нова. Ще торік людей обіцяли під'єднати до обласного водоканалу, а згодом побудувати новий водогін. Однак проблема досі не розв'язана. Чому, дізнавалася Олена Бринза. Постукай, може вона потече. Баки на вулиці, ємкості для зберігання води у дворі, стрій баклажок. Для жителів мікрорайону Завадівка у Кропивницькому це постійна необхідність. Води у них немає від початку літа. Взагалі води немає. Пекло, жара, води немає. То у них лічильник поламався, тепер виснув, що у них лічильник, то тиску не вистачає. Ну, як викручуємося, хто до Криниці їздить, хто до родичів їздить. Ну, минулого року у нас декілька людей пробили скважини, свердловини побили. У мене за все літо, ну, рази два чи три в крані була така цвірочка. Я сама днем я не можу піти до бочки набрати, бо мені нема де дитину. Вечором, коли чоловік проїжджає, то ми йдемо, вже бочка пуста. Ну, так і живемо, виживаємо. Щоб вирішити проблему водопостачання мікрорайону Завадівка, активісти вчергово організували збори, на які запросили і міських чиновників, і представників водоканалу. Адже проблема ця в місті давня, вона тягнеться вже років із 30. Раніше воду сюди постачала місцева шахта. Після її банкрутства від минулого року воду почав подавати місцевий водоканал зі Свердловини. Однак на всіх її не вистачає. Водозабір, холодні ключі, з яких подається вода, на сьогоднішній день має дебіт. І в літній період можливо не хватати в залежності від погодних умов. Тому що це мікрорайон в основному приватний і дуже багато води йде на полів. Тому під час спекотної такої погоди стала і проблема водозабезпечення, того, що водоспоживання мешканців збільшилось в полтора десь рази. Торік чиновники пообіцяли жителям кількох віддалених мікрорайонів Кропивницького вирішити проблему забезпечення водою. Нам сказали, що варіант виправити вашу проблему один – побудувати новий водогін. Для того, щоб його збудувати, потрібно мати принаймні проєктну документацію. Наразі зараз такої, як я розумію, знову ж таки сьогодні було озвучено, що такої проєктної документації немає. Тому, відповідно, і немає розуміння, скільки це буде вартувати, які технічні складнощі можуть виникнути. Розробляти документацію водоканал розпочав минулої осені. Чому вона досі не готова, керівник підприємства пояснив. Проєктна група у нас не повністю забезпечена. І проєкт ускладнюється тим, що 14 кілометрів проходить по земельним ділянкам, де паї. Тобто з кожним спайщиком ми проводили погодження. Була розрахована 80 мільйонів, ну, по попереднім, що можливо буде вирости і до 100, ну, може 120. Нині у водоканалі не називають навіть орієнтовних термінів вирішення проблеми водопостачання кількох мікрорайонів Кропивницького і радять людям запасатися водою. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.